Владу Косачу 12 років. Навчається у загальноосвітній школі-інтернат 1-3 ступенів, Центру загальної і профільної освіти та комплексної реабілітації Миколаївської обласної ради. Цьогоріч хлопець закінчив 5 клас. У закладі перебуває з 1 класу. Минулого року відпочивав на морі. Через карантин цього літа хлопець лишився в Миколаєві. Волю Андарі Мари. В загальноосвітній школі-інтернат 1-3 ступенів навчаються сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та діти із малозабезпечених сімей. Загалом перебуває до 320 дітей. Сьогодні залишилися 28 вихованців. Зазвичай тих, кого не забрали додому, везуть на оздоровлення до санаторію у Рибаківці, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Інна Дементьєва. Було б добре, якби вони відпочивали на морі, це все ж таки оздоровлення дітей. Ось тому в нас є деякі проблеми в тому, що педагоги не можуть піти у відпустку, ми не можемо зробити ремонтні роботи, ті, які були заплановані. Звичайно, страх відпускати дітей, звичайно, є, але якби враховано було ті заходи там в літньому таборі, то, звичайно, було б набагато краще. Таких закладів, де діти перебувають цілодобово, у Миколаївській області 22. Загальна кількість вихованців в них сягає 4 тисячі. Щонайменше 300 дітей-сиріт щоліта приїздить до спеціалізованого оздоровчого центру «Орлятко» у селі Рибаківка. Він є закритим закладом, перебуває під керівництвом Миколаївської обласної ради і виконує схожі функції, як інтернати. Він оздоровчий, але це позашкільний заклад освіти наших інтернатних закладів. Ну, як у любого громадянина є будинок, а в деяких є ще й дачі, і вони виїжджають на вихідний день, на літній період, тому що цей заклад ми використовуємо лише для в літній період. Підготовка закладу до прийому дітей в умовах карантину почалася у червні. Департамент освіти і науки облдержадміністрації звертався з листом до штабу нашого обласного про вирішення питання, зверталися до Держпродспоживслужби, щоб подивилися про підготовку цього закладу, чи готові ми взяти. Ми всі приписи, які нам робили Держпродспоживслужба, ми виконали. Зараз у нас є лист уповноваженої з прав людини Філіпішиної, яка все-таки звернулася до голови облдержадміністрації Миколаївської області про те, щоб розглянули питання про переміщення дітей. Готовність оздоровчого центру «Орлятко» до прийому дітей приїхав перевіряти регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Миколаївської області Вадим Жепало. Антисептичні та дезінфікуючі засоби, дозатори, ліки першої допомоги, безконтактні термометри, одноразові маски та захисні костюми для персоналу закупили з урахуванням кількості відпочиваючих дітей і персоналу. Витратили 36 тисяч гривень. В корпусах спальні кімнати підготовлювали з урахуванням припису 4 квадратні метри на одну дитину. Загальна територія закладу становить 7,8 гектара. У розпорядженні оздоровчого центру є акваторія Чорного моря та частина на пляжу. За наявності дітей встановлять рятувальні вежі та огорожу, яка обмежуватиме доступ сторонніх. Контроль здійснюватиме наряд поліції, розповідає директор оздоровчого центру «Орлятко» Олексій Могильов. Поблизу закладу розташоване село Рибаківка, де на початку липня зафіксували випадки захворювання на COVID-19. У закладі про це знають. По-перше, після цього випадку ми з усіх працівників табору взяли заяви чи пояснення про те, що вони не контактували з цими людьми. І було заведено, вже журнал, в принципі, ведеться давно, у нас журнал температурного контролю, що кожного ранку ми з людей, працівників, прибувших на роботу, беремо, звірюємо температурний режим. Вадим Жепало писатиме службову записку до секретаріату Уповноваженого Верховної Ради, де рекомендуватиме відкрити заклад для прийому дітей. Ми побачили сьогодні оздорові корпуси, де будуть перебувати діти, побачили їдальню, побачили медичний пункт, побачили пляжну зону. І я вважаю, що на сьогодні за умови усунення тих недоліків, на які ми звертали увагу під час огляду, табір готовий до використання і може бути використаний для оздоровлення дітей-сиріт із інтернатних закладів Миколаївської області. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.